До студії нового дня завітала психолог Наталя Євдокимова. Добрий ранок. Доброго ранку. Наталю, сьогодні будемо говорити про секрети бадьорого ранку, але попередньо хотілося б поговорити про методику, яку відкрили ви. Це поєднання наукової та практичної частини у психології. Як це відбувається, в чому її плюси і чому саме поєднання? Ну, сьогодні ніхто не буде заперечувати, що настало сторіччя психології. І, звичайно, бурхливо дуже розвивається саме ця галузь і науки, і практики. Але завжди був розрив між теорією і практикою. І в своїй роботі мені хочеться поєднати, щоб цей розрив був менший. І для цього, звичайно, у мене працює і наукова психологічна школа, і практична психологічна школа, яка готує практичних психологів до роботи у критичних ситуаціях сьогодення. Сьогодні ситуацій дуже багато стресових. Люди переживають ті події, які відбуваються в державі, в економіці, у їх сімейному житті. Весна завжди приносить бурхливе цвітіння, але і певні такі кризові обставини життя. Людина завжди переживає, а як вона вступить у новий ранок, у нову весну. Да? І тому, звичайно, людині треба допомога психолога. А допомогти їй може тільки той психолог, який є дійсно фахівцем. Він і науковець, і практик водночас. Дійсно, боротися зі стресовими ситуаціями – це те, що необхідно зараз усім українцям. А ось як на практиці працює ваша школа поєднання наукової та практичної частини? Ми знаємо, що ви не тільки в Миколаєві працюєте, а й за межами нашої області. Так, на сьогодні обставини мого життя склались таким чином, що я працюю в Ужгородському національному університеті і в Миколаєві міжнародному класичному університеті імені Пилипа Орлика, бо сьогодні в Миколаєві саме він став центром психологічної підготовки, оскільки доктори психологічних наук, кандидати психологічних наук та психологи-практики зібрані саме в цьому навчальному закладі. У лютому ми провели психологічну школу практичного спрямування, де навчали студентів та випускників психологічних спеціальностей саме працювати у практиці психологічного консультування, оскільки досить багато є проблем з тими, хто повернувся з АТО, з біженцями і так далі. Причому один із наших колег, який брав участь у школі, він 4 рази перебував в АТО і насправді знає, що це за проблеми. І повертаючись туди, хоче допомогти усім тим, хто служить поряд з ним. І, звичайно, оце і є психологічна практика. Якщо говорити про психологічну науку, то у суботу я всіх запрошу о 14:00 на засідання наукової школи «Стратегії і тактики розвитку суб'єкта життєдіяльності». Оскільки сьогодні людина може вижити у такий складний час, тільки будучи творчою особистістю. Якщо людина здатна до постійного розвитку, вона думає не про те, що у неї в минулому, не про те, з цього дня, яке може бути різним, а про те, якою вона стане в майбутньому, вона буде розвиватись сама, будуть розвиватись її діти, буде розвиватись в цілому наша країна, я вірю в її розквіт. А приєднатися до вашої конференції може будь-який бажаючий, чи, можливо, необхідно пройти якусь реєстрацію? Можу приєднатися будь-який бажаючий, оскільки ті люди, яких цікавить сьогодні розвиток психологічної науки, ми запрошуємо усіх. І я думаю, що ті доповіді аспірантів, які підготовлені, ті 11 дисертаційних досліджень, які виконані саме на базі Миколаївської психологічної школи, будуть цікаво послухати усім, хто дійсно цікавиться розвитком психологічної науки і практики. Оскільки ці дослідження – це і є поєднання і науки, і практики. Хочеться сказати, що є дуже багато методів, за допомогою яких люди мають прокидатися бадьоро, ранок починається гарно. А що ви можете порадити нашим телеглядачам у поєднанні науки та практики, щоб, можливо, якийсь автотренінг, щоб кожен їх ранок був бадьорим, гарним та дійсно настрій був позитивним? Дійсно, дуже багато розроблено різноманітних аутотренінгів, і вони дійсно можуть зробити ранок бадьорим. Коли ти прокидаєшся, подивився, вікно заглядає усміхнене сонечко. Відкрий очі, порадуйся цьому дню. Уяви себе, що ти виходиш за межі свого помешкання, за межі своєї квартири, і стежечкою йдеш до парку або ще краще до лісу. Все розквітає, оживає, проліски можна побачити під ногами. Ти йдеш, а попереду галявинка яскрава, на ній велике каміння, і на нього світить і гріє сонечко. Уяви себе змією, змія – символ мудрості і краси.
Ляж, як змія на цей камінець, уяви це собі, погрійся, поніжся на сонечку. Відчуй, наскільки красивий цей світ, ким би ти не був у цьому світі. І, звичайно ж, ти відчуєш прилив радості, бадьорості, краси, і будеш відчувати світ кращим. Потім уяви, що ти знову перетворяєшся на людину. І ти розпочинаєш свій новий робочий день, уже радісний, бадьорий, з певною наснагою. І з гарним настроєм, і ти цей гарний настрій несеш не тільки собі на роботу, а й всім людям, які оточують тебе. Якщо зранку можна прикинутися дійсно насолоджуватись і весняним сонечком, яке гріє у віконці, і уявити, що ти дійсно якась тварина, яка відчуває усю природу, а ось як зберегти спокій і врівноваженість у нашому міському транспорті, коли люди штовхаються і настрій одразу псується, і тут же уявити, що ти на травинці, якось не дуже виходить. Є якийсь секрет? Звичайно, я завжди говорю і своїм студентам, і своїм аспірантам про те, що не треба ідеалізувати людей. Сприймайте людей такими, які вони є. Люди є різні, у них є різні проблеми, але треба від цього відмежуватись. Ця людина така, і це її проблеми. У мене таких проблем немає. У мене гарний настрій, і нічого не може завадити і помішати мені іти до... виходячи з транспорту, бути у гарному настрої. Не треба включатись у сварки і так далі, не треба виплюскувати агресивність. Якщо вже хочеться так щось, треба завжди мати під собою якийсь поряд з собою папірець і швиденько його розірвати на міленькі кусочки, і настрій знову стане бадьорий і гарний. Тобто необхідно відмежовуватись від чужих проблем. Звичайно. І залишати спокій всередині себе. Жити потрібно з радістю кожного дня. Дякую вам велике. Нагадую нашим телеглядачам, що до студії Нового дня завітала психолог Наталія Євдокимова. Тепер ви точно знаєте секрети гарного та бадьорого ранку. Необхідно прокидатися з усмішкою, відчувати себе в поєднанні зі своєю природою.